В обласному центрі встановили ще одну розумну зупинку на проспекті Степана Бандери. Це уже третя така зупинка у Тернополі. Аналогічні є на вулицях Київській та Максима Кривоноса. Подробиці далі. У Тернополі відтепер очікування громадського транспорту стає комфортним і цікавим. Тернополяни кажуть, розумні зупинки – це зручно. Тут вони бачать на екрані, який транспорт і через скільки хвилин прибуде. Інформаційне табло показує не лише розклад руху громадського транспорту, а й новини, які відбуваються в місті, прогноз погоди, рекламу, курс валюти. Можна скористатися послугами Wi-Fi. Оновлена інформація з'являється на моніторі кожні 30 секунд. Звичайно, що дуже незручно, тому що кожна мама десь не встигає. Вона заглянула, подивилася, ага, значить, 3 хвилиночки. І це дуже прекрасно. Я рахую, що не тільки на цій зупинці, повинна зробити і в центрі, і на БАМі, щоб така зупинка була. На вашу думку, добре, що в Тернополі встановили такі розумні зупинки? Одна із них сьогодні встановлена на вулиці Степана Бандери тут. Ну, на мою думку, це дуже чудово, тому що це полегшує людям, можна сказати, зекономить їхній час. Вони можуть розрахувати свій час. І, на мою думку, для Тернополя це дуже-дуже-дуже-дуже таке, можна сказати, чудове відкриття. Сама навчаюся в Києві, знаю, який там час і рух, і це полегшує людям, можна сказати, життя. Вся інформація поступає сюди з сервісу «Детранспорт», в якій, в свою чергу, отримує інформацію з центральної диспетчерської служби, яка займається управлінням графіками руху і так далі, громадським транспортом. Розумна зупинка коштує 15 тисяч гривень. Кошти із міської ради не залучалися. Ті зупинки, які зараз є встановлені, вони встановлені всі за кошти інвесторів. Тобто ми на них не витрачали кошти з бюджету. Тут може бути стимул для рекламодавців, тому що вони мають можливість там розміщати рекламу, на цьому заробляти кошти. Ще одну таку зупинку планують встановити до Дня міста в обласному центрі біля церкви Різдва Христового.